Спроба внести деструктив у роботу парламенту також може завадити нам ухвалити в цілому законопроект 7163 про законодавче встановлення факту російської агресії на Донбасі і визнання тимчасової окупації ОРДЛО. Народний фронт не дасть поховати цей законопроект. Найближчим часом ми повинні його допрацювати і проголосувати. І там на вимогу Народного фронту, ще раз повторю для тих, хто не чує, не буде мінських домовленостей. Ми не дамо легітимізувати в вітчизняному законодавстві Мінські угоди.